наш президент Володимир Зеленський в неділю побував в Одесі і поінформував нових міністрів оборони і закордонних справ Нідерландів, а також нового міністра оборони Британії про ситуацію на полі бою. Також йшлося і про зміцнення українського флоту і системи протиповітряної оборони. І Зеленський каже, сьогодні я тут, в Одесі, були нові міністри оборони і закордонних справ Нідерландів, а також новий міністр оборони Британії. Перше, що вони, до речі, зробили, ну, майже перше, це приїхали до України висловити свою підтримку. І президент каже, поінформував їх про ситуацію на полі бою, була доповідь командувача ВМС на її шпапи. Будемо зміцнювати український флот і надалі разом з Британією, разом з Нідерландами. Є хороші нові деталі такої нашої співпраці. Говорили і про зміцнення ППО, це наш безумовний пріоритет. І я вдячний за готовність робити наступні кроки, зокрема по F-16. Що стосується системи протиповітряної оборони, я швиденько нагадаю, що завтра стартує саміт НАТО у Вашингтоні, і обговорення системи протиповітряної оборони для нашої країни буде однією із ключових тем на цьому саміті. Про це заявили Сполучені Штати, представники, до речі, точніше, Сполучених Штатів, які будуть присутні на цьому саміті НАТО. Нагадаємо собі, пройде він у Вашингтоні. Зеленський також повідомив, що в неділю в Одесі не лише нагородив воїнів ВМС, але і відвідав поранених військових. Також він провів і нараду щодо ситуації в Одесі та області, зокрема щодо безпеки, роботи транспортних артерій, енергетики та соціальних питань. Я ж нагадаю, що Одеса і загалом Одещина стають регулярно об'єктами атак з боку Російської Федерації, тому що росіяни в тому числі запускають і безпілотники для того, щоб обстежити територію і потім визначити, куди вони завдаватимуть ударів своїми ракетно-дроновими атаками. На цьому фоні мається на увазі візиту Зеленського в Одесу разом з новими міністрами Нідерландів і Великої Британії. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі, це новий вже міністр, під час візиту до Одеси, до речі, менш ніж за 48 годин після його призначення приїхав до нас, пообіцяв посилити підтримку для нашої країни. Після зустрічі із президентом Зеленським і переговорів зі своїм колегою, міністром оборони Рустемом Умєровим, Хілі оголосив, що Велика Британія надасть Україні новий пакет підтримки, який включатиме більше артилерійських гармат, чверть мільйона боєприпасів і майже 100 високоточних ракет, які називаються «Брімстоун», які, до речі, Британія постачала для нашої країни із самого початку повномасштабного вторгнення. Під час візиту, який збігся якраз із святкуванням Україною щорічного дня Військово-морських сил, міністр оборони підтвердив, що нова влада у Вестмінстері посилить непохитну підтримку України з боку Великої Британії. І зацитую його слова. «Можливо, в уряді відбулися зміни, але Велика Британія єдина в підтримці України. Як новий міністр оборони, я гарантую, що ми посилимо підтримку з боку Великої Британії, збільшивши поставки життєво необхідної військової допомоги. Цей уряд непохитний у своєму зобов'язанні продовжувати надавати військову допомогу і стоятиме пліч-о-пліч з нашими українськими друзями стільки, скільки буде потрібно. Новий пакет військової допомоги або військової підтримки, про який оголосив Хілі під час свого перебування в Одесі, включає чимало цікавого насправді. Серед нього чверть мільйона боєприпасів 50-го калібру, 90 протитанкових ракет «Брімстоун», 50 малих військових катерів для підтримки річкових і прибережних операцій, 40 машин розмінування, 10 артилерійських гармат АЕС-90, 61 бульдозер для будівництва оборонних позицій і підтримка раніше подарованих пускових установок АЕС-90, у тому числі 32 нових стволи і критично важливі запчастини, які допоможуть Україні випустити ще 60 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів. Важливо тепер знайти ці снаряди для того, щоб випустити 60 тисяч цих артилерійських снарядів виключно із АЕС-90, тому що це було би суттєвим посиленням для наших сил оборони. Ну і Хілі також доручив урядовцям своїм забезпечити, щоб обіцяний у квітні пакет військової допомоги був прискорений і доставлений в Україну у повному обсязі упродовж найближчих 100 днів. У квітні цього року, нагадаємо, Велика Британія оголосила про надання Україні найбільшого в історії пакету військової допомоги. Він включає 400 транспортних засобів, 1600 ударних ракет і ракет до систем протиповітряної оборони, у тому числі додаткові високоточні керовані ракети дальнього радіусу дії, які називаються Storm Shadow. Нагадаємо собі, регулярно наші сили оборони завдають ударів саме цими ракетами по об'єктах
які розташовані на тимчасово окупованих територіях, також буде 4 мільйони боєприпасів і 60 катерів, включаючи морські і рейдові.